російсько-української війни Андрій Кучер проводить для військовослужбовців тренування, презентацію з адаптивних видів спорту. Зустрічі організовують переважно в невеликих містечках, щоб довести, що реабілітація можлива не тільки в столиці. Тож, який ефект від таких тренувань? Чи користується попитом така програма реабілітації? Подивімося. Чинні та колишні військовики тихо перемовляються у спортзалі. Нині їм розповідатимуть, а головне – залучатимуть до адаптивного спорту. Це тренування, що можуть стати частиною реабілітації. Вони допомагають пристосуватися до життя у суспільстві після важкого поранення. Один із популярних видів – стрільба з лука. Натягуємося, то можемо і стріляємо. Ветеран за позивним Балу намагається влучити у ціль. Чоловік воював із 2015 року, а 22-го його комісували. Після тривалої реабілітації такі заняття, каже боєць, ковток свіжого повітря. По-любому людей треба стимулювати. У будь-якому випадку людей треба стимулювати, психологічно їм допомагати. Щохвилини треба, щоб з людиною спілкувались і підтримували її. Бо реально в людей в такому стані здає психіка. Рука повниця. Трішки повниця рука. Євген із протезом на руці намагається влучити у баскетбольне кільце. Ветерана комісували 8 років тому після поранення на Луганщині. У мирний час чоловік любив спорт і тепер радий повернутися до тренувань. Під тебе підстраюються, ти можеш вибрати, що на свій фізичний стан, чим ти можеш зайнятися. Тобто це важливо, це класно, це завжди. Я просто завжди займався спортом. Це відчуття, знаєте, потрібності, що ти щось можеш. Це дуже круто. Стрільба з лука, метання ядра, баскетбол та й інші види спорту доступні для людей, що втратили кінцівки чи пересуваються на візку. Усе завдяки адаптивному спорту. В обласних центрах уже створюють ветеранські спортивні команди. А ось у невеличких містечках про такі можливості знають мало. Рік тому Андрій Кучер, теж ветеран російсько-української війни, створив громадську організацію «Міцні 300» і вирушив невеличкими населеними пунктами розповісти про переваги адаптивних занять. Зараз в мене в плечі титанова пластина, осколки залишились, м'яз впав і не піднімається рука. Але коли я спробував адаптивні види спорту, мені допомогло це перш за все зрозуміти, що в мене є можливості. Долучитися до побратимів, які так, як і я, пройшли цей досвід. І вони ж мене мотивували. І потім я вже почав в цьому потоці ставити цілі, досягати їх. Під час поїздок і спілкування Андрій власним прикладом показує ветеранам, що адаптивний спорт – це шлях до самореалізації. Тренування допомагають позбутися негативних думок, агресії, дають можливість зміцнити здоров'я. Євген Онопрієнко, Ірина Васюра, Денис Кононенко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».